По місту наразі помітно, що почали з'являтися певні специфічні приладдя або споруди для того, щоб була доступність для людей з обмеженими можливостями до цих будівель, інстанцій. З чим це пов'язано саме в цей час? Те, що назвали приладдям, будівельними спорудами, це на перший погляд речі, які десь років 10-15 назад були б ще якісь ноу-хау, новинку і диковинку. На сьогоднішній день це одночасно надважливі і потрібні речі, і звичайні речі, які повинні бути присутні у суспільстві, в міському середовищі. Це всі заходи, які реалізуються в рамках створення безбар'єрного простору в міському середовищі. Це лише маленька частинка, яка повинна робитися, яка повинна впроваджуватись і допомагати людям, які потребують цього, дістатись туди, куди їм потрібно. Ці заходи насправді закріплені на законодавчому рівні і мають таку свою структуру, природу, якби трьохрівневу. Тобто це законодавчому рівні, урядові ініціативи, це насамперед розпорядження Кабінету міністрів 366 2021 року про національну стратегію і створення безбар'єрного простору України до 2030 року. Потім йде в нас структура, так би мовити, регіонального значення, це департаменти, адміністрації обласні, які також створюють свої програми і в якісь плани заходів. І безпосередньо на місцевому рівні те, що ми тут повинні з вами зробити. Це все робиться з метою імплементації, я б сказав би, нашого законодавства українського до законодавства Європейського Союзу. Чому так? Тому що Україна вибрала чіткий шлях в цьому напрямку рухатися, і для того, щоби нам бути там, тут нам потрібно зробити дуже багато роботи і кропіткої роботи. Тому що якщо ти перебуватимеш там, ти должен з собою сюди взяти, принести, показати, і в якихось речах бути як мінімум не гірше, а інколи і краще. І це стосується не тільки там міцної валюти національної, конкретно спроможної економіки, боєздатної армії, що на сьогоднішній день, я вважаю, ми найкращі у світі, диверсифікованих джерел постачання енергоресурсів. А це створення безбар'єрного простору в середовищі, в якому проживаємо. Міське, сільське, селищне, неважливо. І ця робота потребує терпіння. І вона, я б сказав би, є ключовим на шляху створення гарного соціального рівня життя в країні. Тобто ми спостерігаємо наразі лише початок цього процесу. На жаль, тільки зараз вже включаються, так, і підприємства, В і якійсь мірі згодний, організації, так. які як їх стимулювати? Чи є якісь важелі впливу? Дивіться, питання дійсно цікаве, тому що я часто чую запити або якісь такі роздуми, що а нас це не стосується. І я вам скажу так, що стосується кожного. Незалежно, чи це орган державної влади, чи місцеве самоврядування, чи ти надавач послуг, чи ти продаєш товари, чи ти займаєшся якимось бізнесом, чи якоюсь соціальною діяльністю. Це стосується кожного. Якщо ти цим займаєшся, ти повинен дати доступ людям, які хочуть цей продукт отримати, послугу чи товар. І тут двостороння взаємодія, тому що є люди, які це повинні зробити, і люди, які цього потребують. Тобто маломобільні групи населення. Часто доводиться слухати, що маломобільні – це люди з інвалідністю. Частково це правильно, але до цієї категорії попадають і вагітні жінки, діти, малолітні діти, люди з колясками, люди похилого віку, люди, які навіть тимчасово втратили працездатність, це маломобільна група населення. І оця вся робота по створенню безбар'єрного простору, вона закріплена законодавчому рівню, як я сказав вище. Що сюди входить? Тут фактично поставлено Кабінетом міністром 55 завдань включають в себе близько 200 заходів. Це не просто поставити пандус або зробити безпорожні двері. Це і адаптація приміщень. Це
цифрові технології, це і можливість людині з вадами слуху або мови викликати екстрену службу. Це залучення людей, які мають інвалідність, до якихось заходів, до якихось навчань подібних собі людей. Сюди також входить навчання спеціалістів, їхнє заохочення. Також я б сюди відніс би і заходи по транспортній інфраструктурі, це пониження тротуарів, це встановлення тактильних табличок, це тактильної плитки встановлення, на фасадах повинні бути шрифти Брайля. І навіть є таке завдання створювати можливості для людей з собаками-поводирями вільно пересуватися в транспорті міському. Така теж задача є. І, як я сказав на початку цього нашої розмови, що це стосується всіх. Тому що ці всі ініціативи, завдання, вони стосуються і Міністерства охорони здоров'я, і Міністерства закордонних справ, і у сфері державного цивільного захисту, і соціального обслуговування, і будівництва, і архітектури. Тому що оці всі заходи, вони вимагають приведення державних будівельних норм і розробка їх у відповідність до стандартів, які прийняті і користуються у цивілізованому суспільстві. Яка функція в цьому процесі створення цих умов безперешкодних, безбар'єрних саме місцевої влади? Я скажу так, що от на місцях це, мабуть, найважча робота, тому що все з гори донизу спущено, доведено до відома, і нам, як органам самоврядування, випала функція, яка посередника. Функція посередника – це найгірша функція, яка взагалі може бути. Так? Нам потрібно постійно комунікувати. Розуміть потреби людей, які потребують безперешкодного доступу, і одночасно стимулювати суб'єктів, які цей безперешкодний доступ повинні зробити. Якщо у нас в самоврядуванні, тут на місці, ще більш-менш виходить робота, є діалог, є певні заходи. От, наприклад, у мене лежить план заходів, який надав наші комунальні заклади, тут і управління житлового господарства, і освіта, і частково медицина відгукнулася, які вони хочуть заходи, що вони хочуть зробити. Тут і облаштування пандусів, і інклюзивних кімнат, і спеціального обладнання. Я знаю, що от в багатьох таких закладах є доступні санвузли, які адаптуються для таких потреб. І загалом таких потреб надали десь приблизно майже на 5 мільйонів гривень. Єдина біда в тому, що в 22-й рік розпочалася повномасштабна агресія, і війна в країні, і багато чого переложилось на плечі місцевого бюджету. Але треба не зупинятися і працювати далі. І трішки складніша ситуація із приватним сектором надавачів послуг або товарів, тому що вони вважають, в них об'єкт є, от все воно функціонує. Тут теж ситуація двояка, приходиться спілкуватися, якось вмовляють, доводить, що є вимоги законодавства, їх треба виконувати. Трішки краща ситуація – це об'єкти будівництва. На сьогоднішній день будь-який об'єкт будівництва фактично не ведеться в експлуатацію, якщо не буде виконаний розділ і заходи з безбар'єрності. Тут простіше. Ну, тим не менше, ми намагаємося цю роботу проводити, ми намагаємося спрацювати. Працюємо яким чином? У нас створений комітет доступності, постійно діючий, де в нас включені 50% – це люди з маломобільної категорії, де ми слухаємо їхні потреби, намагаємося зібрати на цьому комітеті зацікавлені органи, які повинні, і структури, які повинні це зробити. Це ведеться листування, ведеться певний моніторинг, надавання роз'яснень і якби певний облік, хто що зробив. Скажу так, є така тенденція, що область планує на кожен рік якісь певні заходи, нам передає, що потрібно зробити, ну і ми потім по цих заходах орієнтуємося і робимо свою роботу. Або це розсилка, або спілкування. Це і живе спілкування в телефонному режимі, там на рівні керівників, різне спілкування. В нас
люди відповідальні. От хочу окремо подякувати Білозерському Юрію Івановичу, який спеціаліст управління архітектури, який найбільше цим питанням займається. Він людина досвідчена, в нього життєвий досвід гарний, і він десь працює на випередження свого точки якби зору, з досвіду. І він десь підготовує листи, він уже десь з кимось комунікує для того, щоб у нас була готова інформація. Ми трошки дивимося наперед. Ну, всяке буває. Буває таке, що ніби як цивілізоване суспільство, ну нам не відповідають, не відписують, доводиться ще раз дублювати ці листи. По місту, я вам скажу, що ви назвали там пандуси, там засоби. Ну, я б сюди відніс би і інклюзивний майданчик дитячий, який ну, вартує того, що він в місті. Це і обладнання, повторюся, санвузлів у будівлях з вільним доступом для маломобільних. Це і центр реабілітації Барвінок, де облаштована ну, цікава і наднова кімната для дітей з певними потребами. Я бачу, що і пандуси облаштовуються відповідно до норм. Ну і як кажуть, як ви сказали, що от підйомники, да, це якась новина для міста Сміле, але не новина в суспільстві. Тобто ми зараз знаходимося, наше місто, на певному, лише початковому шляху. Ще багато роботи попереду. Так, роботи ще багато. І треба бути відповідальними перед самим собою і перед своєю совістю насамперед, тому що совість, я б сказав би, це найбільший закон.